хороший. Every single day I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah. Друзья, всім вітання. Сьогодні ми знову на риболовлі. Знаходимось на річці Дніпро, в місті Києва, на новій набережні. Хто з Києва знає, де це знаходиться. Друзі, як завжди, після важкого робочого дня вирішили прийти перебачити. Сьогодні я один, там може хтось підтягнеться, але хочу сьогодні все ж таки, блін, я вже нарешті поповнив свій запас. Ні крючків, блін, ні флюра, нічого не було, ні грузків, все. За це время, коротше, повдривав, коротше, такі справи. Ну, блін, народу тут сьогодні капець, я одне місце є ліний, щоб покидати, і то я не впевнений, тому що можу цепляти сусідів, ну, подивимося. Ну, взагалі, то хоч якось так. Так що, друзі, будемо пробувати, перебачити, ловити судачка, поїхали. Так, ну, друзі, пушка тут, звісно, хватає. Струя, якби, не сильно здорова, але є. Що ж, ми зібрали паличку. Фаворит Кріт. В тесті з 10 до 32 грам. Мітла у нас Дайва Ніндзя. Трьохтисячка. По приманці. Я вцепив лярву. Видно. 2,5 дюйма на одводний поводочок. Пройшлу рибалочку, не знаю, виложиться та відео чи ні, але хорошо відпрацювала. Тобто сьогодні будемо пробувати впиратись на неї. Як то говорять, треба вірити в снасть. Будемо пробувати, зараз будемо робити перший заброс. Поїхали, друзі! Робимо перший заброс. Не знаю, аби сусідів не половити, тому що їх тут правда, бачите, наче й далеко, а палка стоїть рядом, струєю зносить. І не знаю, зацеплю чи ні. З другої сторони також ловлять, але я поки що не поняв, на що вони ловлять. Так, ну що, перший забросик. Подивимося, що він нам принесе. Друзі, сижу, кидаю, щось думаю про своє. Дивлюсь на носки. Йо-моє. Ось тут патріотичні. Три зуб. Ні разу не замічав. Ну, ми мужики такі, нічого не замічаємо. Друзі, бач. О. Хороший окунівич. Тихо, друг, тихо. Ще хтось дзвонить, як завжди. Друзі, заглотив на той світ. Ну, це у нас отводний поводочок. На нього завжди так. Ех, нравиться йому лярвочка. Ну що, друг? Побіжиш? Опа.
Есть, друзья, отпускайте рыбу. Если отпустите, придет больше. Есть, друзья. Класс, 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 класс. Что, друзья, понравилась окушку наша лярвочка, да? Ну, бачите, в березі клюнув, и то я поклевки даже не почув, просто повис. Але все одно приятно поборотися з ним було. Хороший окушок, грам 100, а то, наверное, может и больше. Чекаем, пока дадут воду. Может, что-то цікавіше влетит. Пока что все, что есть. А вот и первый судачок, друзья. По в березі. Тихо. Знаю, что ты сили у тебя еще есть, они тебе еще понадобятся. Опа, пішов. Есть. Вони мелкі, такі засранці сильні, що капець. Єсть, подарив удовольствие. Короче, послідуще. Так, ну що, друзі. Тут поки що глухо, наверно. Пойдемте в другий. Места покидаем. Друзья, поклевать его, что было жестко. Жесть, тупо капец. Прямо на дальнику. Але чогось нічого нема. Може, груз вдарив. Ех. Опа. Квач. Маленький квач. Димон! Малолетка! Малолетка! Я уже сегодня одного такого же выпустил. Лежи, друг. Берешь, загрузил. Держишь. Есть. Посмотреть еще раз. Так, можешь? Ну что, следующего, друзья. Не знаю, но что-то торчит. Да такой же. Ну, с поклевочкой такое страшное дело. Блин, а чё ж у него есть мелкие такие, я не могу понять. Ах, кусается. Ну шо, блин, мелкий, ё-моё, ну шо ж такое? Лежи, задолбал. Есть. Это уже хороший. Ух ты, хороший, да. Не, ну побольше. Больше, конечно, но... Ну... Не алло. Все одно непогано. Так, ну что? Тихо. Вот зараза. Блин, расхерячий мне палец. Ты засранец. Что такое? Что вы тут говорите? Не знаю. Бежи, блин. Задолбал, блин. Пальца, блин, порезал. Обрызгал. Ой, короче, ладно. Чего-ева. Приманка получается. Ну ничего.
Фух. Трошки порадовал, конечно, суточок. Чуть-чуть побольше. Сейчас мы, я думаю, и побольше возьмем. Короче, подымемся. Пух ты, конечно, трошки задрачую. Ну что ж поробишь. Что ж. Последующее, друзья. Левую руку мать и отпускаешь. Да? Да. Левую руку мать. Фига себе резь, кстати. Хотя бой поклевкой на дальняку. Ух, класс, есть. Сейчас квач. О, Жакуневич хороший. Та-да. Шакабум. Ну, непоганий, да? А чорний капець. Месли, біжи. Есть. Опять кошка. Иди сюда. Один кулачок. Ну блин, чё ж ты такий мелкий, ты ж крупный. А? Бежи. Отдыхай. Спасибо тебе. Фух. Короче, у меня ручка работает. Есть. Ты, кстати, на дальняку взял. Причем такая поклевка была, ух. Не понравилось. Так, ну что, прям в другое место попробуем. Сейчас торчить. Чехонь, нифига себе. Тихо, тихо, тихо. Все, побегло. Капец, друзья, чехонь. Нифига себе. Капец. Ну что, друзья, напоследок сейчас по дорожке пару забросить еще здоровым. Напевно, сьогодні хватить. Хочу завтра зранку, якщо встану, вийти, попробувати. Що він показує тут себе зранку? Я впевнений, що буде поцікавіше. Так, що, друг, біжи, спасибо тобі. Ще пару, мабуть, забросиків зроблю все-таки. От так ішов, коротше, вже на вихід. Думав, уже все. Концовочку записати. Думаю, так і, ну. Причому тут, що там, блін, прути стоять, блін. Я думаю, далеко не буду кидати. Так, чисто попробувати. І влупив. Ну що, друзі, така от рибалочка. Ну, судачок, звісно, повеселив душ. Блін, я навіть збився, що тут, скільки не стрімали. А ну, напишіть в коментарях, скільки. Тільки судочків. Ну, два око я точно пам'ятаю. В общем, друзі, якось так. Будуть невеличкі виходити такі відеозвіти з маленьких рибалочок. Тому що поки що кудись їхати, рибалити можливості немає. Самі розумієте чому. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Інстаграм, Фейсбук. Скоро у нас буде телеграм-канал. Ну, а вже ж після війни тільки. Так що, їх останні чешую. Дякую за увагу. Okay, okay, maybe